Паради, концерти та фойерверки. За 28 років Україна святкувала День своєї незалежності по-різному. Уперше 16 липня 91-го, бо цього дня роком раніше Верховна Рада ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. Документ дав політичну та економічну самостійність, українське громадянство, власну конституцію та армію. Однак Україна залишалася у складі СРСР. Тоді Хрещатиком пройшов багатотисячний марш із синьо-жовтими прапорами, а вже за місяць під склепінням проголосили Акт Незалежності України. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Увечері того історичного дня перед будівлею Ради кількатисячний натовп виконав пісні січових стрільців. Тоді саме 24 серпня стало офіційною датою незалежності. Перший військовий парад цього дня влаштували 94-го. Тоді Хрещатиком пройшли лише військовики. Техніки не було. А от по всій країні влаштували святкові концерти і масові гуляння. Наступні три роки відзначали не так видовищно, а 98-го масштабність дійству повернули. Знову був парад, цього разу вже з військовою технікою, а також хід спортсменів і парад ретроавтомобілів. 2001-го десятиліття незалежності святкували з лідерами країн-сусідок. Тоді приїхали президенти Росії та Польщі. А крім Києва, паради були також у Львові, Вінниці, Одесі, Чернігові та Севастополі. 2003-го Хрещатиком уперше пройшли прапороносці зі стягами усіх видів Збройних сил України, а сам парад розпочався з маршу «Козацька слава». За перших років президентства Віктора Ющенка парадів не проводили, натомість улаштували молебні на Софійському майдані. До військових маршів повернулися 2008-го. За часів Віктора Януковича парадів знову не було. Тоді до свята додалася процесія вишиванок та концерти за участі зірок. Ще нам, браття, українці, усміхнеться доля. Після Революції Гідності за умови збройної агресії з боку Росії військовий парад повернули. Він став головним елементом святкування. На 25-річчя незалежності Хрещатиком пройшло понад 4 тисячі вояків і 200 одиниць техніки. Тоді українські бійці вперше продемонстрували військові однострої нового дизайну. Минулоріч у параді вперше взяли участь військовички і військові капелани, а також вперше використали нове армійське вітання «Слава Україні! Героям слава!».